учасники. Попереду всіх Рома! Ми перебували в селищі Олімпія, де мали можливість відвідати Олімпійський стадіон стародавній. До речі, на цьому стадіоні, де відбувались стародавні Олімпійські ігри, вперше і пробігли учасники наші один стадій. Це славнозвісний забіг, перший забіг, який був в історії Олімпійських ігор стародавніх греків. Наш учасник виграв цей забіг, перший стартував і переміг в ньому Дзюра Роман.